В обласному музеї імені Бокшая відбулася виставка картин та експозиція-продаж книг закарпатських авторів. Картини сучасних українських митців переважно на тему війни. Це акція на підтримку воїнів 128-ї бригади, захисників України. У кожного з нас свій фронт. На фронті знаходяться наші хлопці, які женуть ворога з нашої країни. Ми знаходимося в тилу, це наш культурний фронт. І тому кожен на своєму фронті робить те, що він вміє, те, що він може. Наше завдання – створювати якомога більше творчих майданчиків, для того, щоб митці могли реалізувати себе. А кожна гривня від тієї виставки продажу, яку ми отримуємо, яка буде перерахована на Збройні Сили України, це є наша підтримка і теж наш вклад в перемогу. Письменники та художники не можуть залишатися осторонь від тривожних подій в Україні і працюють на своєму мистецькому фронті. Виставка картин під час війни об'єднала як закарпатських художників, так і авторів-переселенців з усієї України. Багато митців привезли з собою свої роботи, які наразі представлені в обласному музеї імені Бокшая. Творча платформа, що об'єднала митців, виникла з перших днів війни. Ми створили в музеї платформу для біженців. Закарпатські художники беруть участь з бажанням, щоб допомогти армії. Це перше. А по-друге, щоб ми консолідувалися разом із тими біженцями, тобто, щоб вони не відчували, що вони не в колективі якомусь такому творчому. Тобто, це друге питання. Третє питання – те, що ми вже до цієї платформи долучили і літературний музей, долучили вже і музучилище, яке вже сьогодні, наприклад, концерт дав. Виставка «Продаж книг» працює постійно. Закарпатські письменники та журналісти долучилися до благодійної ініціативи та надали свої роботи. Бажання взяти участь у виставці виявили львівські та івано-франківські автори. Основна вимога до цих книжок, ну, звичайно, якісний рівень, художній рівень, але щоб ці книжки були видані за рахунок автора, за рахунок спонсорських коштів, щоб це йшло дійсно від щирого серця, щоб кожен чоловік і свою духовну проявив свою духовну готовність допомогти і свою, як кажуть, пожертвування, що свої кошти, на його кошти книжка вийшла, от він теж віддає на алтар нашої перемоги. Виставка «Продаж» постійно поповнюється новими книжками та авторами. Кожен охочий може придбати книжку, а виручені кошти підуть на підтримку 128-ї гірсько-штурмової бригаді Закарпаття.